Коломия на кілька днів стала столицею українського пауерліфтингу. До міста над прутом приїхало понад 250 атлетів з усієї держави. Вони виборюють звання володаря Кубка України. Змагання відбуваються у ФСК «Локомотив». Коломия вже не вперше приймає у себе змагання такого рівня. На стартах у місті над прутом дорослі ліфтери боролися за Кубок України, а студенти мали нагоду стати чемпіонами держави. Президент Федерації пауерліфтингу України Сіражуддін Базаєв зазначив, що в такий нелегкий час вдалося зібрати представників практично всіх регіонів України. Приїхали спортсмени із 18 регіонів, це порядка 250 спортсменів. Скажу, що несмотря на таке неспокійне время в стране, це дуже хороший показатель. По передварительним даним, повинні були прийняти участь более порядка 24 регіонів. Ну, к сожалению, представители некоторых регионов не смогли доехать. Но, тем не менее, соревнования ожидаются очень интересные, большое количество спортсменов и высокая конкуренция. Змагання в Коломиї – це дань успіхам місцевих ліфтерів. Як зазначив президент, саме зі столиці Покуття – перша чемпіонка України серед ліфтерок. Та й загалом Коломийська школа – одна з кращих у державі. Суддя національної категорії Уляна Лютник відзначила високий рівень учасників турніру. Тому вона впевнена, що боротьба буде напруженою. На цих змаганнях будуть змагатися заслужені майстри спорту України міжнародного класу, майстри спорту, рекордсмени України, Європи та світу, чемпіони названих номінацій, ну і інші спортсмени, які хочуть показати для себе найкращий результат. Щодо рівня спортсменів, то він насправді відповідає європейським чи світовим першостям. Чемпіон Європи Микола Баранник каже, що йому завжди приємно приїжджати до Коломиї. А особливо тішить те, що на змагання сюди їдуть найкращі українські ліфтери. Рівень достатньо високий. Как и спортсменов, так и представителей, все на высшем уровне выступают спортсмены. Есть призеры чемпионатов мира, Европы, также начинающие спортсмены. То есть неоднократно на этом помосте устанавливались много рекордов. Опісля змагань дорослих атлетів та студентів Коломия прийматиме першість всеукраїнського рівня серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Турнір триватиме 3 дні.